найприємніший момент для будь-якого спортсмена – церемонія нагородження. Під феєрверком з конфеті – футзальна команда «Нікма», яка достроково гарантувала собі чемпіонство у суперлізі Запорізької міської асоціації мініфутболу. Мы весь чемпионат показывали такую хорошую содержательную игру и были в первом месте, в принципе. Но в этом году, наверное, чемпионат Запорожья был один из самых сильных за последние, года три, наверное, четыре. Поэтому что за чемпионство боролось сразу три команды, и большинство игр было очень ожесточенных, так скажем. Але якщо з переможцем все було зрозуміло заздалегідь, то за друге та третє місця точилась боротьба між Запоріжпромгруп та Донецьким Арпі. Останнім часом футзал міста Запоріжжя розвивається більш активно, більш масово, більша кількість команд долучається до цього виду спорту. Ми все-таки маємо велику надію, що він скорим часом зайде у перелік змагань, які відносяться до олімпійських видів спорту. Цей розвиток футзалу у Запоріжжі обумовлений і тим, що до аматорських колективів приєдналося чимало гравців, що раніше грали в екстралізі за місцевий Арпі, що припинив своє існування у вересні 2019 року. Після цього деякі гравці поповнили аматорські футзальні колективи. Не виключення і вищезгаданий воротар Юрій Васильченко, який до останнього виступав за Арпі. За підсумком внутрішньої першості Запоріжжя, Юрій отримав персональну нагороду як кращий голкіпер чемпіонату. Завжди приємно отримати награди індивідуальні, але це, в принципі, залежить, звісно, і допомоги команди, що мені допомогли, що саме так я один із кращим вратарем признали чемпіонату. Тому я все-таки розділяю це більше все-таки з командою, що ми працювали на перше місце, на індивідуальні теж награди, теж це працює команда. Срібло у чемпіонаті Запоріжжя з футзалу виборола донецька команда «Арпі». Лідер колективу та за сумісництвом кращий бомбардир серед гравців старше 40 років Едуард Босенко каже. Не хватило чуть-чуть якраз на старті чемпіонату, іменно опыта, командного опыта боротьби турнірної. Чуть-чуть буквально. Тобто потім по ходу турніру вже набрали уверенності і, скажімо так, перші три ігри немножечко где-то как-то. Замкнув трійку лідерів Запоріжпромгруп. Четвертою стала команда «Колесо Центр». Тепер чемпіони першості міста з футзалу, команда «Нікма», братиме участь у фінальній частині Другої ліги України з футзалу. Микола Замирайло, Дмитро Сахно, ТВ5.